Без зайвих сантиметрів, попри all-inclusive, черкащани нині масово вирушають у відпустки. Почасти ті відбувають у закладах типу «все включено». Після довгої підготовки свого тіла до сезону купальників повертаються із багажем емоцій та зайвими кілограмами. Наша Наталія Малежева запитала поради фахівців, як зберегти себе у формі попри столи горою. Лайфхаки від фітнес-тренерів, дієтологів та психологів – дивіться у сюжеті далі. Заморські делікатеси, різні види м'яса, десятки кольорових десертів. Шведські столи у закордонних готелях пропонують безліч страв, однак овочів і фруктів на столах обмаль. Катерина щороку їздить на відпочинок у інші країни. Каже, там навмисно заманюють взяти побільше їжі, через що приїхала додому із зайвими кілограмами. Ті кушаєте, улыбаются, там все аппетитно выглядит. Конечно, тяжело себя сдерживать, это нужно иметь хорошую силу воли. Там огромное помещение, и просто еда вся есть. Абсолютно все, что ты только не придумаешь, там все есть. И я там очень сильно набрала вес, потом пыталась скинуть около месяцев, 3-4. Очень тяжело было, но все-таки я была довольна. Плюс 5 відпочинкових кілограмів. Черкаси Владислав із закордоння також повернувся з надмірною вагою, однак для його роботи важливий зовнішній вигляд. Тож після приїзду одразу взявся покращувати фігуру. Читаю книгу в планочці, мій прес добре прокачувався, що дуже важливо для моєї роботи. В основі всі тренування я роблю в воді, так як поки літо це доступно. Акваеробіка, всі важливі упражнення на руки, на ноги, на прес, спинку. За півтора місяця з правильним питанням я зумів похудіти на 6 кілограмів. Їжа є одним із видів задоволення. Тому, кажуть психологи, люди на відпочинку забувають про межу. Саме слово «відпустка» – воно від слова «відпустити». Тобто відпустити себе з роботи, відпустити від якихось обмежень. Ми хочемо гарних емоцій на відпочинку. І не зосереджуватись на тому, що похід у ресторан – це єдине, що дасть мені класне відчуття відпочинку. Дієтологи ж застерігають, різка зміна раціону шкодить не лише фігурі, надмірне вживання їжі погіршує роботу шлункового тракту. Є такий один класний лайфхак – це брати, коли ви підходите до шведського столу, брати маленьку тарілку. Такий психологічний прийом допоможе вам набирать меньшее количество еды. На любом отдыхе всегда доступна рыба в ассортименте, поэтому лучше отдавать предпочтение рыбе и овощам. А на десерт отдавать предпочтение фруктам, а от сладости отказаться. Поза тим, можна підтримувати фізичну форму навіть за тисячі кілометрів від домівки. Аби не набрати зайві сантиметри в об'ємі, займатися спортом можна будь-де, чи то на пляжі, чи у воді. Головне – бажання. Во время отдыха ви должны потреблять много воды, мы можем отдыхать и одновременно разогреваться. Загораем, делаем круговые движения головы вперед, назад, в сторону. Главное, не запрокидываем голову назад. После разминки можно переходить до тренирования. Приседания вниз. Мы развиваем как наш ум, так и развиваем ноги. Руки вверх, приседания. Когда вы допили вашу воду, да, можно насыпать сюда песка, это будет наше утяжеление, и можно работать на правую руку, на левую. Также, читая книгу, мы можем прорывать мышцы пресса. Да, становимся в планку. Пресс подкручен. Меняем положение рук. Перевернули страничку. Поза тим, вправи можна виконувати й у воді. Так м'язи отримують більше навантаження. Якщо на людях соромитися себе у спорті, тренери пропонують займатися побіля готелю або ж у номері. Бильце в кроваті, ручки ставимо на ширині плечей, згибаємо локті, розгибаємо. Корпус йде максимально близько, допустим, кроваті. На вдохі вниз, на видохі вверх. Тут у нас працює трицепс. Так, наступне упражнення для проробки ягодиць і задньої частини бедра. Становитесь, ладошки под плечами, пятка вверх, отводите ножку вверх, не сгибая в колени. Работает ягодица, задняя часть бедра. Скручивание, давайте пятки под колени. И скручиваемся на выдохе. Якщо дотримуватися цих легких порад на відпочинку, можна не набрати зайвого. Достатньо навіть півгодини з доби вашого дозвілля. Наталія Малежева, Дмитро Кірдяшов, Віка Новини.